Давайте почнемо спочатку. Давайте. Кожен громадянин України має право мирно збиратися та проводити мирні мітинги та демонстрації. Що було 31 серпня? Там був мітинг, де приймала участь декілька політичних партій та громадських організацій. І лише одна політична сила, партія «Свобода», навмисно призивала людей йти і бити правоохоронців. Це все зафіксовано на відеозаписах, це було показано по багатьом телеканалам України. Воно не потребує доведення. Саме були прямі слова «давайте тиснути», «нам повинна перемога», таке інше. Після цього були взяті портрети героїв Небесної Сотні, портрети загиблих бійців АТО, їх ламали об голови правоохоронців, у чому ж після цього їх же і звинувачували. Після цього молодики, які були в балаклавах, почали кидати спочатку димові шашки, каміння, бити дубинками. У цьому приймали участь, в тому числі, на жаль, і колеги з партії «Свобода». Це є також факт, і я це не видумую, це показано всіма телеканалами України. Я хочу сказати, що якщо б не було провокативних закликів до того, що повинно битися з правоохоронцями, битися для того, щоб прорвати їх шеренги та йти до Верховної Ради, можливо, цей молодик, і він би не кинув би цю гранату, і ці б хлопці залишилися б живі. Але це не гарантує того, що він не кинув її наступного разу на іншому мітингу. Тому що, якщо провокується атмосфера ненависті та агресії, якщо є обвинувачення в зраді, бездоказово усі депутатів Верховної Ради, то ось до цього це приводить все це. І це призвело до гибелі бійців Національної гвардії, до поранень. А зараз ця політична сила каже, це не ми, це міністр Аваков всьому винний і таке інше. Я не приймаю таку позицію. Міністр Аваков хай відповідає за свої помилки і за свої там якісь рішення та дії. Хай партія «Свобода» і її представники, конкретні представники, тому що партії «Свобода» багато добрих, хороших людей, які захищали нашу країну на Майдані і в АТО, хай відповідає за свої дії.